Тим часом День світлофора відзначають у всьому світі. Сьогодні регулювальнику руху 100 років. І хоча ззовні сучасні пристрої кардинально відрізняються від своїх попередників, їхні функції залишаються незмінними. Про роботу вінницьких трикольорних приборів знає Олена Гук. Червоний, жовтий, зелений. Носій світлової інформації сьогодні святкує. 100 років тому у США з'явився перший попередник сучасних регулювальників дорожнього руху. Але тоді він мав два кольори – зелений та червоний. А при перемиканні видавав сигнал. Системою керував поліцейський. Він сидів у скляній будці на перехресті. Вже у 2020 році у Нью-Йорку встановлюють перші світлофори з трьома кольорами. За 16 років по тому вони з'являються і в Україні. Спочатку у Харкові, а о 50-ті – у Вінниці. Зовні вони кардинально відрізнялись від теперішніх електричних регулювальників. Вони виступили встановлені на центрі перехрестя і світили у всі боки, тобто по напрямкам. Тобто він був один по центру і сигнали розподілялися в напрямках руху транспорту. Сьогодні у Вінниці працює 82 світлофори. У кожного свій цикл зміни кольорів. Його тривалість залежить від інтенсивності руху транспорту, кількості пішоходів та завантаження проїжджої частини. Там є спеціальна формула, береться ширина проїзної частини, множиться на певний коефіцієнт і встановлюється час горіння світлофора. Якщо проїзна частина у нас мінімальна, допустимо, складає дві смуги руху в різних напрямках 7 метрів, то він буде світитися відповідно там 8 секунд. Наразі у місті почали замінювати старі світлофори на більш сучасні і менш енергозатратні – світлодіодні. Встановлення одного коштує близько 200 000 гривень. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».